стосовно заходів, які будуть відбуватися і організації охорони громадського порядку 8 і 9 травня. Ну, перш за все, я хотів би сказати, що була організована робота, була проведена селекторна нарада з головами держадміністрації, де були присутні керівники обласних управлінь Міністерства внутрішніх справ і визначені конкретні завдання по забезпеченню порядку під час 1, 2 і 8-9 травня. Було дане доручення і виконані зустрічі керівників обласних управлінь Міністерства внутрішніх справ з представниками громадських організацій, де визначені пріоритетні напрямки сумісних дій. Крім того, були виступи керівників обласних управлінь в засобах масової інформації по кожному регіону, по кожній області, де теж була дана оцінка по всім подіям, які відбуваються, і специфіка міст, в яких відбувалися події, і що ми плануємо по забезпеченню порядку на ці дні. Були зроблені і відпрацьовані розрахунки всіх сил та засобів правоохоронних органів, гарнізонів міліції по залученню особового складу по забезпеченню громадського порядку. Це і громадські організації, безумовно, це і курсанти, начальних закладів Міністерства внутрішніх справ. Крім того, з 30 квітня наказом міністра внутрішніх справ особовий склад підрозділів Міністерства внутрішніх справ був переведений на посилений варіант несення служби. Крім того, були зустрічі з представниками Служби безпеки України, Генеральної прокуратури, де були визначені пріоритетні напрямки, організація і координація дій всіх структур по обміну інформацією і по взаємодії. Було створено оперативні штаби, завдання яких було, це перш за все, оперативно реагувати на всі ситуації, які будуть відбуватися, своєчасно приймати рішення і оперативно доводити до особового складу. Ну і питання по координації дій між взаємодіючими структурами Служби безпеки України, Генпрокуратури, Державної прикордонної служби і Государственної служби надзвичайних ситуацій. Крім того, проведений аналіз був зроблений по зброї, яка у нас знаходилась і була на постах охорони громадського порядку, на постах, де її була вилучена. Аналіз показав, що у нас біля 33 тисячі фактів незаконного вилучення було зброї, і було вилучення понад тисячі незаконної зброї. По нашому аналізу в масових заходах 8-9 травня буде приймати участь біля 1,5 мільйона громадян. Найбільш масові заходи будуть відбуватися у нас, це безумовно, в місті Києві, в Харкові, в Одесі, Дніпропетровську, Запоріжжі, Черкасах, Чернігові, во Львові, Тернополі і в Чернівцях. До залучення по охороні громадського порядку буде виділено до 40 тисяч особового складу правоохоронних органів. Крім того, залучається 1 тисяча військовослужбовців Національної гвардії України і біля 2 тисяч представників громадських організацій. Додатково місто Київ ми виділяємо 1,5 тисячі особового складу правоохоронців, до міста Харкова 300 правоохоронців. Безпосередньо в місті Києві для забезпечення громадського порядку буде задіяно 5,5 тисяч правоохоронців. Із них 500 представників Національної гвардії України, 300 працівників ДАІ, 300 працівників Державної служби охорони і до 1000 представників громадських організацій і курсантів Національної академії внутрішніх справ.
Всі ці заходи були проведені, я маю на увазі організаційні. І буквально вчора, сьогодні ми приступаємо до практичних питань. Учора було проведення наради, інструктаж зі всіма керівниками підрозділів, які залучаються до охорони громадського порядку. На цій нараді були представники Служби безпеки України, Генпрокуратури, Державної судової адміністрації. Визначені конкретні завдання кожного підрозділу, визначені керівники і старші на секторах, хто за що відповідає і як діяти, якщо буде нештатна ситуація. Ми посилили додатково, ввели додаткові сили підрозділи Державної автомобільної служби, які несуть службу на стаціонарних постах. Крім того, були посилені оперативно-слідчі групи, додатково ми ввели сили. Крім того, групи швидкого реагування, додатково були створені резерви. Особлива увага наша приділяється містах перебування, в масових містах перебування громадян, це метро, це зупинки, це вокзали. Для цього ми залучаємо додатково фахівців вибухово-технічних служб. Крім того, залучаємо кінологів службовими собаками для того, щоб відслідковували всі міста, де будуть перебувати у нас громадяни. Крім того, є доручення приймати участь керівникам міліції спільно з міськорганами для того, щоб проводити аналіз всіх заходів, всіх заявок, які подають громадські організації, для того, щоб ми могли впливати і відслідковувати той стан, і які провокації можуть виникнути. Тому всі практичні заходи, які ми спланували, ми зараз вже вони знаходяться в практичній площині, всі завдання визначені, все, що необхідно міліції, додатково визначені конкретні завдання. Я думаю, що підрозділи Міністерства внутрішніх справ забезпечать охорону громадського порядку під час 8-9 травня. Дякую вам.